дорога громада села Лосяч. Частинка великої Скалопоїльської об'єднаної територіальної громади. Надзвичайно приємно бути на цій сцені перед вами, адже Лосяч – це село красивих, мудрих і працьовитих людей. Але я ще не знав, що Лосяч – це село сміливих людей. Коли начала велика хмара, я думаю, за 3 хвилинки всі порозбігаються. Ніхто навіть вусом не поверхнув. Всі з'їдять на місцях. Отапкеїв нам впевненості в наших справах. І тоді в нас все буде добре. Ви знаєте, свята йдуть в нас від села до села. Багато чулося версій, чи потрібно святкувати в тяжкий час. Я вважаю, потрібно. Адже свято – це завершення певного процесу, завершення якоїсь роботи. І що буде краще для ворогів, як ми всі з вами будемо похнюплені, як ми всі з вами будемо плакати? Завдяки нашим воїнам, які стоять на сході, ми з вами маємо можливість зараз тут відпочити. І ми це будемо робити. Ви знаєте, об'їхавши всю громаду, можу впевнено сказати, можливо, в нас на Тернопілі є багатші громади, але такої згуртованої громади, як Скалопоїльська громада, немає. Такої оригінальної, такої громади вишуканої 100% немає. Нам залишилося лише працювати і досягнути певних результатів. Звичайно, багато залежить чого не від нас. Багато ще залежить від влади верхах. Але ми маємо одне. Ми маємо впевненість в своїх силах. Не тільки багатством людським багата наша громада. Звичайно, наша економіка також розвивається. І що саме цікаво, в Лосячі минулого року вже були покладені частина вікон. Я думаю, до кінця цього року ми також проведемо ремонтні роботи в садочку, який вже наболіло. Проведемо роботи і по заміні вікон, і по системі опалення. Також будуть проводитися роботи і в школах, і в садках. І в садках, і в будинку культури. Кошти будуть, і це я вам обіцяю. Дорогі жителі, ви знаєте, все, що ми робимо, залежить від того, в чиїх руках влада і чиє в неї довір'я. Мені приємно, що Лосяч очолює Галина Юріївна. Це є чуйна, мудра і толерантна людина. Скалопоїльська селищна рада нагороджує Кіос Галину Юріївну, старосту села Лосяч, за активну участь в процесі реформування місцевого самоврядування, плідну працю, спрямовану на соціально-економічний і культурний розвиток села Лосяч та Скалопоїльської об'єднаної територіальної громади. Дякуємо за роботу, Галина Юріївна. Також ще, ви знаєте, я дякую за роботу всьому селу Лосяч, але я хотів би ще нагородити людину, яка стала таким зв'язуючим щаблем нашої громади. Вона автор вислову, що Лосяч – це є золоті ворота громади, в'їзду в громаду. Вона поки що не місцева, але я думаю, буде видно. Скалопоїльська селищна рада нагороджує Шупенюк Ольгу Васильівну, директора Лосячської ЗОШ 1-2 ступеня, за сумлінну і плідну працю, високий рівень професійної майстерності, вагомий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління, а також Дня нагороди селища. Дякую за роботу, Ольга Васильівна. Друга громада, зі щирого серця вітаю вас зі святом. Бажаю вам здоров'я. Бажаю вам удачі в справах, бажаю здоров'я ваших сім'ях. Бажаю, щоб над вами завжди було мирне небо. Бажаю вам, бажаю нам, щоб ви і ваші діти не їздили на заробітки. Щоб ми спільними зусиллями створили їм умови тут. Бо ніхто за нас не подбає, крім нас самих. Бажаю всього найкращого. Дякую за увагу. Удачі свого Лосяч. Дякую.